паровий шолом для захисту голови. Фірма «Данія» на бойових показав себе добре, чудово захищає. Навушники фірми «Пелтор» працюють такі активні навушники, які захищають слух від вибухів, від стрільби, від всього іншого. Так само і працюють як гарнітура для спілкування в радіоефірі. Камера «Екшн» фірма «Мохок» задля зйомки задач, яких ми виконуємо, і для подальшого їхнього перегляду і аналізу. Коли працюємо в темну пору доби, використовуємо ПНВ. Противага, який зазвичай носимо батарейки там, для заміни в тих же навушниках, в ПНБ, там, в ліхтариках, в ЛЦУ і всьому іншому. Плитоноска, на якій розміщена основна вага якби всього арсеналу, що ми на собі носимо. На ній магазини, на ній турнікети, на ній утилітарний підсумок, в якому я розміщую гранати. Так як я лівша, утилітарна сумка в мене з лівої сторони, і під час виконання задач мені зручно доставати гранати лівою рукою і використовувати їх у бою. Турнікет, який знаходиться в доступі обох рук. Далі аптечка, в якої можна надавати повністю допомогу по алгоритму марш. Також знаходиться в доступі обох рук, щоб зручно було на випадок чого і лівою рукою доставати, і правою рукою. Захист паху, кевлар другого класу. Ще один додатковий підсумок на гранату. Мультитул. Дим. Гідратор, так як зараз спека. Постійно хочеться пити гідратор на 3 літри, він в мене майже завжди, там, якщо навіть ми йдемо неможливий типу задачі, я завжди заливаю його повний, тому що водний баланс потрібно підтримувати. Далі мотузка. Використовуємо її в різних цілях, так само, як і для ліквідації міновибухових загороджень, так само і на випадок евакуації. Лопатка. Зручна, компактна, складна. В залежності від типу задач, якщо ми знаємо, що це якийсь вогневий наліт на противника, там якась розвідка боєм чи щось інше, м'яко кажучи, якщо ми знаємо, поговорячи по нашому жаргону, що сьогодні ввечері буде смачно, то ми складаємо сюди магазини також додаткові. Складаємо сюди гранати. Магазини для другого, так як їх сам я десь дістати не можу, це для мого побратима. І при задачі ми обов'язково це все проговорюємо. Я знаю, мої побратими знають, що в мене є на випадок чого резерв ззаді на спині. Так же само я знаю, що в моїх побратимів є резерв. З цієї сторони ношу саме ПНБ, пристрій нічного бачення. Якби підсумок, захисний чехол, який йде противоударний, щоб не пошкодити сам пристрій нічного бачення. Ну і далі по самій плитоноски. Плитоноска Протек, фірма Протек, система АВС з розвантаженням спини. Додатково в мене встановлене розвантаження спини, яке знімає навантаження. Заявлено виробником, що знімає 20% навантаження, а носимо із собою достатньо. Далі пояс типу варбелт на липучки. Зручний, також компактний, на якому в мене встановлені ножниці. На випадок, якщо потрібно буде з пораненого бійця зрізати одяг, а тоді кожні секунди дорогі. Тому ножниці мають бути якісні, які мають свою, які виконують свою роботу швидко і якісно. Додатково в магазини. Далі також утилітарний підсумок, в якому я ношу дальномір. Ношу в ньому ще одну якби кошку і ношу в ньому армований скотч. Додатково, що в мене є такий трос. Якщо ти носиш якесь
другорядну зброю, типу там РПГ одноразового використання. Чи щось такого типу, коли ти рухаєшся, щоб вона не билась, не стукалась, ти її просто засібнув і все. Сумка скиду для магазинів великого розміру. Пістолет, підсумок під пістолет, ну і в принципі сам пістолет. Так звана бандероль, в якій я ношу гранати типу 40x46 для свого підствольного гранатомета М203. Захист сідниць, також кевларовий, в якому встановлена подушка, щоб було м'якше сідницям, і встановлений сам кевлар для захисту. Ну і далі сама зброя. UR-15, калібр 5.56x45. Завжди встановлений магазин повишеної ємкості на 40 набоїв. Так як і на Плетуновській, в мене також додатково ще також 4 магазини по 40 набоїв. Тобто в сумі в мене 5 магазинів по 40 набоїв. Гранатомет М203. Фірма така ж сама виробник, як і зброї «Укроп». ЛЦУ – лазерний цілевказівник для роботи в темну пору доби, для роботи на коротких дистанціях, для вказання цілі і все інше. Також фонарик «Surfire», який має в собі денний спектр роботи і нічний, тобто інфрачервоний. Для маскування використовуємо маскалати фірма Лапагір. Працюємо в них постійно. Маскалати доволі непогано себе показали. До речі, вони наскільки її маскують в день. Тобто розбивають максимально твій силует. Так же само вони частично працюють вночі, саме від роботи тепловізорів. Також не повністю, але частково. Частково. Зрозуміло, що теплову сигнатуру буде видно, але частково силует вони розбивають. Працювали в них, показали вони себе дуже добре. Носимо з собою, особисто я ношу, та й в нас всі так носять. У мене 5 магазинів по 40 набоїв, тобто це 200 набоїв. І плюс в мене ще 6 магазинів по 30 набоїв. Тобто це 180. 180 плюс 200, в сумі в мене 380 набоїв з собою. Для носіння цього інвентаря для розвідника є обов'язковим, якби. Я також в цю фразу сказав, що від цього залежить твоє життя і твоїх побратимів. І немає в нас такого в групі, що хтось там хитрить, бере менше набоїв, тому що у всіх є вже отриманий досвід, є якби пройдені певні задачі і бойові дії, що ти розумієш, що чим більше набоїв, чим більше гранат, тим краще. Виходіть, сука. Виходіть, блядь.